Ми перекрили дорогу, ще дорога перекрита. У нас, виходить, оці газовози передвіжні, вони ж заборонені в межах міста і все. А в нас тут скільки місяців стоїть газовоз, неізвісно, откуда появився. Ми вже давно це дізналися і йшли законним шляхом. Було рішення міськвиконкому. І рішення міськвиконкому про припинення діяльності їхньої вони ігнорують. Це торгують і все. А зараз міліція і всі остальні закривають на все це ось. Чи бояться, чи Бог його знає. Зараз місцеві мешканці вийшли, ми вийшли допомогти. Зараз питаємося, перекрили дорогу. Може хтось і обратить увагу, якусь увагу приділять. Він зараз один, він кожен день їздить десь в Старе Константинів, заправляється, і кожного ранку приїжджає сюди і обратно торгує.